поступають вони і в реанімаційне відділення. Але у мене прохання, ну, якщо вийде, то ми, звісно, не відмовимося від цієї суми, зробимо там на цю суму. Але ми зараз детально враховували, якби підійшли більш виважено, то сума якби збільшилась до 560 тисяч. Стосовно збільшення суми, тоді я так розумію, що звертайтеся, будь ласка, з листом. Да, лист підготували, лист підготували, да, з детальним розрахунком, тоді ми так без робіт так посчитали. В общем, это саме. Сейчас більш детально там нам і допомагали фахівці, і самі ми більш детально підійшли до цього питання. Тому таке прохання.